знаходиться кожний, відкривши єдиний державний реєстр судових рішень. Вигляд постанови Сторожинецького районного суду був притягнений до адміністративної відповідальності єгер державного підприємства Сторожинецький лісовий лісгосп, який не подав встановлений срок декларації про доходи і майно, за що був притягнутий до адміністративної відповідальності у штрафу. Його практика і також мій статті, приклади із кримінального притягнення лісівників до кримінальної відповідальності. Це, наприклад, постанова вироком Путильського районного суду Чернівецької області, який притягнути за статтею 191 частина. Перша – це розкрадання державного майна лісник. СЛАП «Карпатський держспецлісгосп», який дивимося, привласне в 4 дерева, які внаслідок власне він незаконно зрубав. По інший вирок Петрівського районного суду, це 26 лютого 2014 року, коли за статтею розкрадання державного майна в за попередню змову групи осіб був притягнутий помічник лісничого і лісничі, які проводили спільну вимітку ліса для проведення рубки, заниживши кількість запасів деревини на відводі, внаслідок чого лісгосп, здається, було заподіяно шкоди на 40 тисяч, понад 40 тисяч гривень. Суди визнав винними у привласненні майна і підробці документів. А то є сторожинця, що крав роги ланічі чи деревину? Це мається на увазі постанова районного суду. Він виїхав був притягнений за те, що не своєчасно подав декларацію про доходи і майна. Я підкреслюю, що є у нас відповідальність адміністративна, є кримінальна. Лісівники притягуються, так же як і інші фахівці, інші галузі, які підпадають під дію цього закону, за тим же форматом. Те, що я розповідаю вам судову практику вашого регіону, яка є офіційна, яка є взята з джерел. Тобто це лише стосується прикладів. Я не хочу брати на себе там, скажімо так, функції органів досудового слідства, і це не входить в те, що компетенції. Цим займається проєкт. Проєкт має досить невеликі ресурси для того, щоб там виявляти чи підказувати. Мета проєкту – це роз'яснення законодавства. Скажу відверто, антикорупційне законодавство, воно навіть для посадовця середньої ланки досить складне для розуміння, якщо він не є юристом. Там такі речі є, що іменно потрібно їх роз'яснювати, доводити, розказувати, щоб людина, яка виконує свої функції, не стала там так чи інакше була притягнута до відповідальності. Звісно, це не стосується таких речей загальновідомих, тобто написання Біблії, не красти, не вирувати, ці заповіді, я думаю, знають всі, не брати хабарів, не давати хабарів. Це не потребує роз'яснень, якщо людина ворує, то вона знає, що вона роблять, і вона повинна очікувати правильну вартість покарання. Закінчуючи, я хочу наголосити, що програма ФЛЕК сприяє не тільки державі, але й суспільству. Вона розуміється на тому, що проблема корупції зараз в країні, яка воює, це не лише проблема, це зараз перетворилось в суспільну загрозу, і на порядку денному у нас стоять декілька реформ, які стосуються так чи інакше будуть протидіяти корупції в цілому, в тому числі в цілому галузі. Це адміністративна реформа, реформа державної служби, реформа правоохоронних органів, я не буду досить докладно на них розповідати, це, власне, не предмет нашої розмови. І хочу в якості побажання, вже очікуючи запитань, наголосити, що ми не займаємося якимось там розслідуванням і т.д. Ми хочемо стимулювати суспільство, активних місцевих активістів, налагодженню розумного, об'єктивного діалогу між лісівниками і громадськістю. Тому що у нас лісова галузь, вона, як правило, в своїй
суті патріархальна, да, всі розуміють, що без Господа розташовані в сільській місцевості, де один одного знають. Але ж ми міняємося, країна міняється і міняється. І, власне, прийшов час, коли змінюються ці суспільні стереотипи. І на користь, перш за все, державі, суспільству, тому що ліс, як ви знаєте, це не тільки економічний певний ресурс, а й ще соціальний. Роль, яку він відіграє в державі, вона можливо переоцінити. Дякую, пан Олег. Ми зараз надамо слово про стан справ головному ліснику, так би мовити, нашої області, начальнику Чернівецького обласного управління лісового та мисливського господарства, пану Анатолію Ковальчуку. Доброго дня всім. Я би розпочав свою розмову, виступ, подякуючи, що питання надзвичайно сьогодні актуальне. От. І хотів би сказати, що я розглядав би корупцію в лісовій галузі у таких двох напрямках. Це крадіжки лісу і дійсно корупцію. Тому що корупція, вона, як правило, організовується на вищих щаблях влади. Крадіжка, вона є на місцях, це лісники, це населення, от, перш за все. Це самовільні руки, будемо так казати. Тому, як ніколи, я працюю в лісовій галузі Чернівецької 77-го року. Ну, в Чернівецькій області я працюю з травня місяця 2014 року, начальником обласного управління. Тому я буду за цей період говорити, що нами дійсно в суспільстві так бітує така назва, це злодії. Це мені дуже соромно, і я хотів би сказати, що в сім'ї не без урода, як то кажуть, але лісівники, перш за все, сьогодні виконують надзвичайно важливу роль, і це головна наша мета, перш за все, зберегти лісові насадження, ліси, буковини для наших майбутніх поколінь. І завдання, які стоять перед лісовою галузю сьогодні на Буковині, вони виконуються з хорошою якістю робіт. Ми повністю заліснюємо ті зруби, де віднімаємо рубки головного користування, створили 10 гектарів нових лісів, це взагалі на нових територіях. Вже сьогодні приступили до створення насаджень, вже перших 20 гектар посаджено з Сокирянським лісгоспом. І ми ставимо собі за ціль це виростити ліс, заготовити деревину і продати для переробки місцевим і не місцевим, там переробникам деревини. Для того, щоб стати прозорими нам в нашій роботі, що ми зробили на сьогоднішній день? Перш за все, ми створили гарячу лінію, яка працює цілодобово. От, куди може позвонити будь-який громадянин України, і якщо є якісь порушення в лісовому законодавстві, в нашій лісовій галузі, він може звернутися на цю лінію. І я хочу сказати, ми реагуємо зразу ж. Якщо є порушення самовільна рубка, чи десь сигнал, що ведеться рубка, там з порушенням правил, зразу виїжджає на місце наші спеціалісти і якби розбираються по суті питання. На жаль, я хочу сказати, що за існування цієї гарячої лінії звернулося 5 осіб, не більше. На жаль. Тому що ми створили для того, щоб, звичайно, головна мета – це зупинити ті безпорядки, які є на місцях. Тому що, сидячи в Чернівцях, мені важко проконтролювати, а що твориться в Яловечорах, умовно. І такі далекі відстані, де, звичайно, є. Що ми далі зробили? Ми на своїх сайтах абсолютно викладаємо зараз всю лісосіку, яку ми маємо зрубати в цьому році. Тобто це лісосічні ділянки всі, от, всі лісорубочні квитки, згідно яких, що рубається, де рубається, скільки рубається, і по сортименту. У нас абсолютно прозоро проводяться сьогодні аукціони.
виставлена вся структура лісосіки по року і виставляємо, скільки деревини продано на аукціонах, для того, щоб люди могли знати, читати, ну і бачити нашу роботу. Можливо, це сьогодні ще недостатньо, але я вважаю, що до цього часу не було цього. І мені було дуже приємно, що коли приїхали люди, які хотіли займатися на Буковині переробкою, глибокою переробкою деревини, вони тільки в нашій області прочитали все, що на сайті, що їм потрібно було. І вони знайшли цю інформацію. Це мені дуже приємно. От, тому, що нас спіткало в минулому, це 10-ті роки, 14-ті роки, дійсно, закони, постанови, положення і про торги, і про використання майна були підпорядковані чисто під корупційні схеми. От. І коли я прийшов на роботу, мені прийшлося боротися з цим. І я хочу сказати, це не, ну, не то, що свідомо, ми єдина область, яка не відтворили схеми корупційні, коли зняли з роботи голову Державного агентства Сівця і прийшов Чернякову. І коли мені сказали, що треба робити так, як було при старій ситуації, системі, я відмовився. За що, звичайно, мав, ну, певні... Як Черняков вам сказав? Так, так. Якого поставив Майдан? Це представник партії «Свобода» був поставлений керувати Державним агентством лісів України. Вони збирали кошти на партію, я не відкрито це говорю. І єдиний, який не покорився ці, ну, так сказати, так би мовити, їхнім вимогам, це був Ковальський. Це можете спитати кого на того Маура і так далі. А можна зразу питання? Якщо я перепрошую, нам доповідачі... Бо це конференція, сполучиться ж в один бік. Я зразу зуваження, ну що гарячі лінії. Гаряча лінія, скільки ми дзвонили, ноль. Ніяк, нас перекидують на ту. До вас звернень було від громад, від різних. Нас просто так відшивали, не хотіли слухати. Ми скільки разів сигналі казати, через два... Громада. Та я от громада. Як... Ну от я громадянин України. Свідання корупційна комісія від ніхто, ну, крім нас і все прочі. У нас не представляти. Ні, ну Дівченко, я ж кого ви... От корупційна комісія при облраді. При Народній Раді України. Ну я ж кажу. Ну так і скажіть. Ну треба щось мати, якісь знати. Ні, дело в тому, що журналісти могли записати, хто це сказав, що послухав. А, ні, ну бо мене так запитують, якби ти ніхто. Я сказав, громадянин України. Я думаю, це багато значить. Ні, не назвало. Для журналістів це прес-конференція, по-перше, треба казати. Тут ми самі для того, щоб... На сьогоднішній день громадянин України взагалі не має. До речі, Салагор Микола Георгійович, член антикорупційної комісії. Народної ради в Чернівецькій області. На сьогоднішній день хочу задати вам вопрос. А в это самое, как его, в Зубровице, да? Знаете такой заповедник Зубровице? Знаю, да? Я лишь этим летом, я грибник, да? Я лишь этим летом посчитал где-то 150 дней без всякой маркировки. 150 дней. Никто, короче, ничего, нигде. Мы вам дали информацию уже не столько, вот столько вот такие кипы бумаги. В прокуратуре такие кипы бумаги вот лежат. Никакой реакции. І ви говорите, що ви побороли корупцію в лісі? Не побороли, старались. Ну, я, по-перше, цього не сказав. І я думаю, що той, хто поборить корупцію в нашій країні, буде стояти золотий пам'ятник. Ну, я вам що хочу сказати. Я працював щільно із антикорупційним комітетом. Нічого не було. Неправда. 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 Ми члени антикорупційного комітету з першого дня. Я вам чітко розкажу. Давай. Я ваш корупційний антикомітет не допустив до перевірки в Петрівенському лісництві, де учасником цього комісії був Мороз, так називаємо, колишній майстер лісу. А чому? А я зараз скажу. Тому що його зняли з роботи за браконьєрство, за самовільну рубку, і його судили. От. І він був підсудним.
То, що ви сьогодні, і остання інформація на Букінфо, якщо мені тут його піймали на корупції, його поновили на роботу і піймали на корупції за взятку 35 тисяч гривень. Якщо я помиляюся, будь ласка. А ви не вбачаєте, я представлюсь, голова громадської організації «Ніхто крім нас», член комітету Юрій Коваленко. Ви не вбачаєте в тому, що це може бути підставне, замовне корупційна схема? Спеціально людину хотіли викинути з обойми для того, щоб він активно займав позицію? Ну, я не слідчий, я не веду цього слідства. Ні, ви говорите так впевнено, ви говорите, що засудили, ви говорите впевнено. Але сьогодні просто я вбачаю як керівник. Вбачаєте, можливо, такі факти? Я одне вбачаю. Що людина, яка скоїла браконьєрство, яка скоїла самовільну руку, не має права працювати в місцевій галузі. Друге питання. Ви мене будете... Ви можете сьогодні надати інформацію щодо вивозу лісу кругляка за межі Буковини і вивозу лісу в якості дров? Пояснюю чому. Тому що нашими активістами в кількості більше 20 чоловік 30 травня минулого року на митниці в Долсерецькій було затримано, дійсно затримало, 13 вагонів. Значить, на сьогоднішній день слідство, це буде питання вже до нового прокурора, тому що була взята довідка з, це буде задокументовано відео, фото звернення, звернення митників, вилучені при, за доброї волі митників, задокументовані документи, де додатковий обмір був змінений, де занижена кубатура вивозу лісу, це ПП «Красток». Під виглядом дров вивозили з ділова дровосина. Я думаю, ви це згадаєте. Хто з керівників цих підприємств, я не буду говорити хто, на сьогоднішній день покараний. Ніхто. Ніхто. А яких підприємств? Микола, я не буду говорити, це є справа. Тому я не хочу озвучити конкретно. Інше питання. На сьогоднішній день, буквально мені позавчора, дзвонить мешканка. Небайдуже мешканка, звертається до як громадського активіста і так далі. Юрій Миколаївич, щось давайте будемо робити на Буковині. Ліс вивозиться ешелонами щодня, згідно договорів, які є, міжнародних. Але там є але, форс-мажор, договори. Ви як юрист, ви знаєте, що таке форс-мажор. Сьогодні у нас іде АТО чи війна в країні. А тепер я звертаю до вас безпосередньо. До вас пан голова обласної адміністрації звертався щодо виділення батальйону, 37-му батальйону «Ніхто крім нас», який воює сьогодні під Маріуполь, здійснює для фортифікаційних споруд 200 кубів лісу, 70 кубів дошки. Так, зверталися до нас? Зверталися. Так. Оцей лист особисто я з передової привіз, від свого батальйону. Тепер я хочу почути відповідь. Ліс буде виділений 200 кубів і 70 кубів дошки? Давайте я по черзі. Що стосується лісу вивозки за кордон? Ми щорічно, вірніше, в минулому році експортували 122 тисячі експорту за кордон. На цьому ми заробили 188 мільйонів гривень. Сьогодні... Це по якій ціні, вибачаюсь? Получається, що за кордон. Я тільки скажу різниця ціна внутрішнього і зовнішнього. Це приблизно 400-500 гривень різниця на експорт дорожче. О, а чому по європейськи? Це ще відповім. Ми перепрошуємо. Я оперую чисто цифрами і даними. От. Всі кошти, які ми заробляємо, ми тратимо на ведення лісового господарства щорічно 122 мільйони гривень на ведення лісового робіт по веденню лісового господарства. Це посадки лісу, охорона лісу, і селекція, і насіння, заготовка, вирощення, посадину матеріалу і так далі. Це все власні кошти, 120 мільйонів гривень. І ці кошти заробляються сьогодні на експорті, як правило. Я розумію, що сьогодні є законопроект в першому читанні, заборона круглого лісу, і повірте мені, що переробники, які сьогодні ініціювали цей проект, вони самі дзвонять і кажуть, експорт лісу сьогодні забороняти не потрібно, треба дочекатися, чи вірніше дати термін певний для того, щоб поступили інвестиції для переробки круглого лісу, які треба переробити сьогодні на Буковині, в області. Но, на жаль, сьогодні наші переробники не мають таких коштів, і сьогодні обладнання досить таке складне.
Дорогий. Я перепрошую, ви знаєте, чому блокували зараз тендер купила? Я знаю все. Ви знаєте, да, чому? Тому що не грають цифри там якісь, так? Да? Та ні, цифри. Чому, ну, давайте, чому? Я вибачаюсь, ви сказали, я до ваших слів говорю. Ви сказали зараз, що у нас немає інвестицій для того, щоб переробляти лісову галузь. Сьогодні тут, якщо зберуться всі підприємці Буковини, ой, вони не тільки будуть нашу переробляти, а давайте, будуть ще сусідніх областей. Як вас звати, Микола? Юрій, я вибачаюся. Давайте я... Хто їм заважає зібрати? А вони вже просять, їм не дають можливості. Почекайте. Ми просто... участвували в тендері. Не та кількість лісу виділяється для переробки. А велика кількість лісу, подивіться, скільки лісу вивозиться, кругляка, сировини. Почекайте, я вам все відповім на ваші питання. Я відповім на задані ваші питання, і ви тоді зрозумієте, дасте додаткову запитання. Пане Юр, я дуже прошу, у нас багато гостей, якби не журналістів, дайте все-таки будемо так, як ми звикли. Зараз виступає, ще у нас від краєвої ради, а потім запитання відповіді, і перевага буде все-таки для журналістів. Вам теж ми дамо слово і запитання, щоб було трошки спокійніше. Пане, може ми поміняємо ігру після Майдану? Не так, як ви звикли, а як требує народ. Пане, можна я вам скажу? А ви теж народ? Так, да, ми теж народ. Тепер увага, це є прес-конференція, основна перевага для журналістів, яка щоб донесли вони для всіх, не тільки для вас, які знають цю проблему. Добре? Окей, будь ласка, пане Анатолій. Я коротенько буквально відповім, була там Кросток фірма. По-перше, фірма Кросток взяла деревину на аукціоні і продала в кругу виділенство. Це не мої питання, це питання я вже... Я говорю за 30 травня минулого року, де фірма Красток фігурувала в цій справі. Я мав на увазі це. Ну, де вони під виглядом? Вона наші... виграла деревину на аукціоні. Я вам прошу, не за це. У них по декларації була занижена кубатура вивозу і за ними занижена дітам. То не до мене. Ні, так я... Я продав деревину і все. Він власник. Я не можу відповісти. Не тільки там митниця. Це питання митниця. На сьогоднішній день фірма «Кросток» у Вижницькому районі має половину усіх виробок у районі. Половину. Яким чином ця фірма має половину і переробники стоять, не маючи продукції, на чому працювати? Ну давайте... Послухайте, всю деревину, яку ми рубаємо, щоб ви знали, по року, це 370 тисяч кубометрів головного користування і приблизно така ж сума по проміжному користуванню, це рубки догляду. Із них відкиньте 50% дров'яної деревини і виходить ділового лісу десь 370 кубів. Із них 20% ми залишаємо на переробку власну, тому що у нас працює 3,5 тисячі людей, і 20% залишаємо соціальну лісу. За рахунок соціального лісу ми сьогодні, верніше, в 2014 році допомогли людям, воїнам АТО 200 кубів круглого лісу, більше 100 кубів пиломатеріалу, до нас хто звертався, відмови не було. От. Більше 2 мільйонів направили коштів в зону АТО і направили 30 автомобілів в зону АТО. Це автомобілі високої проходимості і фіскаси, які могли возити на позиції, підвозити снаряди. Оце є справка. Крім того, працівники лісового господарства, щоб ви знали, вже на сьогоднішній день оздоровили 114 хлопців з АТО на базі Бергаменського лісгоспу. Безкоштовно. І ця робота продовжується. За рахунок коштів Бергаменського лісгоспу. Це відносно того, чи ми поставляємо, чи ми поставляємо. І сьогодні відправили на поміч, допомогу Луганській області ще 60 кубів пиломатеріалу для того, щоб відновити там житло і так далі. Звернувся до нас наш земляк Москальгіна. Пане Анатолію, ми дякуємо, бо телевізійники вже хочуть бігти. По 2 хвилиночки даємо слово представникам. Ярослав Гутяк, директор департаменту екології та туризму, та Віталій Савкін, завідувач сектору з питань запобігання та виявлення корупції в Чернівецькій ОДА. Будь ласка, пане Славе. Я дуже дякую. І потім питання зразу перше взяти участь в сьогоднішній дискусії. Я не довго. Перш за все, я хотів би відмітити дуже позитивним той факт, що сьогодні і громадськість, і люди, які причетні до
владних структур мають можливість зустрітись і сказати один одному в очі ті речі, які до недавнього часу ще було неможливо озвучити. І це вже перший крок на шляху до того, щоб ми вирішили ті питання, про які ми сьогодні говоримо. Я дуже добре знаю пана Ковальського і переконую, що це дуже порядна і чесна людина. І далекий від думки про те, що він міг би якимось чином підтримувати корупційні схеми, які зараз діють. Але ми всі повинні зрозуміти, що подолати корупцію одним махом неможливо. І